У приміщенні залу для танців зараз стоїть 26 ліжок. Новий дім для внутрішньопереміщених осіб, що приїхали на Волуватчину з областей, де наразі тривають бойові дії. Усіх їх тут гостинно приймає колектив Волуватського ДЮ США. Містили їх у великому залі. Наші комунальщики зробили їм ліжка. Керівники наші знайшли для них матраси, більйо, все те, що потрібно для того, щоб вони могли спати. Ну і зробили їм таку кімнату для того, щоб вони могли тимчасово перебути до певного періоду саме тут. Забезпечують своїх вимушених гостей усім необхідним, каже очільниця закладу Наталя Русин. Ми це стараємося владнати, стараємося знайти можливість для того, щоб їм зробити комфортні умови. Мається на увазі, перегородки. Да? Іде мова така, якщо ми зможемо це зробити, то я з ними вела бесіду, то вони сказали всі, чоловіки на одну сторону, жінки на другу сторону. Тобто є така можливість. Тепер мова йде про шафи, бо не мають шаф, або тумбочки, не знаю що, або полички. Для того, щоб можна було, бо вони багато мають речей, треба якісь ті речі скласти, тому що ті речі займають багато місця в цілому залі. Вчитися вживатися разом доводиться, проте виникають і труднощі між тимчасовими сусідами. О, якось вони ладять, якось вони знаходять золоту серединку між собою, тому що люди різних віків, люди з різних областей, жінки, чоловіки, вони живуть разом в одному приміщенні, тому десь якісь моменти бувають такі, що їм щось не подобається, але ми це стараємося владнати. Всіх тих, хто проживає у дитячому спортивній залі, забезпечують якісним харчуванням. Чують їх в дитячому садочку. Харчування хороше, краще, бо воно літо пішло, і вже в літі достигають ці овочі, фрукти, є більше можливості зробити їм щось краще, приготовити. Так? Тепер ми їм тут даємо можливість, виділили кімнату для того, щоб вони могли чаю попити, зробити собі якийсь бутерброд в разі чого, або посидіти, відпочити для того, щоб не тільки там лежати в ліжках. Гуманітарною допомогою заклад також забезпечений. Зокрема, співпрацюють зі Львовом та містом-побратимом з Німеччини. Допомога гуманітарна є. Скажемо, нам 2 рази провозили Львів продуктові набори, які роздавалися всім переселенцям Воловеччини. Дбають тут про комфорт кожного, адже тільки разом нам вдасться здолати ворога.